Розпочали засідання з нагород. Міський голова вручив літературну премію імені Юрія Мегіша Ларисі Бегун-Трачук за збірку «Поезія ad libitum». Згодом приступили до порядку денного. Всього на розгляд винесли 18 питань, ще три додаткових у розділі «Різне». Перший проект рішень стосувався медицини. Депутати підтримали програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Цьогоріч на реалізацію програми передбачили майже 19 мільйонів гривень. Додаткові 250 тисяч виділили на придбання слухових апаратів. Зміни стосуються зменшення видатків на придбання послуги по проведенню вакцинування в зв'язку з тим, що до кінця поточного року всі заклади охорони здоров'я забезпечені щеплювальним матеріалом в повному обсязі за рахунок державного бюджету. Також депутати своїм рішенням визначили розмір кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів. Відповідно до порядку розрахунку розміру кошторисної заробітної плати було запропоновано цей проєкт, який встановить розмір кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів у розмірі 7 тисяч гривень. Внесли зміни міські обранці до бюджету Мукачева на 2018 рік. Збільшити обсяги дохідної та видаткової частини загального фонду міського бюджету в сумі 13 мільйонів 124 тисячі 600 гривень. З них за рахунок субвенції з державного бюджету для надання субсидій населенню міста Мукачева в сумі 11 мільйонів гривень та субвенції з державного бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 2 мільйони 124 тисячі 600 гривень. Зміни стосувалися бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів міського бюджету. Зменшити обсяги бюджетних призначень на реалізацію програми забезпечення діяльності Мукачівського комунального підприємства муніципальної міліції в сумі 400 тисяч гривень. Зменшити бюджетні призначення по програмі відшкодування витрат за пільгове перевезення учнів закладів освіти в сумі 654 тисячі 800 гривень. А також зменшити призначення по програмі організації безкоштовного харчування дітей у закладів освіти у сумі 510 тисяч 500 гривень. Виділені кошти перерозподілити в Мукачівському міському фонду 200 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки та обладнання для серверної, відділу охорони здоров'я 200 тисяч гривень на реалізацію програми медичного обслуговування населення державної установи. Вже вкотре міські обранці виділили кошти на комунальне підприємство «Мукачівський водоканал». Забезпечення належного виготовлення документів дозвільного характеру для підготовки документів для отримання спеціальних дозволів, тобто ліцензій на користування надрами з метою видобування підземних прісних вод для господарського питного водопостачання в місті Мукачево було підготовлено цю програму. Підтримали депутати талановитих учнів міста. 67 школярів, переможці олімпіад, безкоштовно відпочиватимуть у літніх таборах. Ну і на завершення засідання мукачівський голова зачитав звернення до сільських та селищних голів, в якому пропонується навколишнім селам долучитись до створення громади. Нам треба починати вести перемовини. Сільським радам треба визначатися, чи хочуть вони до Мукачева, чи не хочуть вони до Мукачева. І місто треба визначати, чи приймати їх, чи не приймати. Дану пропозицію ніхто не вивчав, ніхто не обговорював, про неї навіть не йшла мова. Лише вчора вечором, коли нам скинули електронною поштою матеріали сесії, біля 9 години вечора ми побачили дане звернення. Питання потребує важливого обговорення і широкого. Чому це питання виникло без суттєвого обговорення нашої громади? Мало пройти було якесь обговорення і чути думку наших мешканців, які давали або не давали би згоду щодо делегувати свої повноваження депутатам щодо звернення цього звернення. До слова, звернення направили до голів та депутатів Лавківської, Ключарківської, Верхньокоропецької, Новодавидківської, Шенбурнської, Павшинської, Івановецької сільських рад та Кольчинської селищної ради.